У нас зараз вже фактично завершення опалювального сезону. І розкажіть, будь ласка, детальніше, коли саме у нас по області буде завершуватись цей сезон, саме по регіонах і в місті Суми? І як загалом ви можете охарактеризувати хід цього опалювального сезону, зважаючи на те, що розпочинали ми його досить так непросто в нашому місті? По опалювальному сезону на теперішній час ми підходимо до завершення. На протязі опалювального сезону нештатних ситуацій як такових не було, окрім, як ви знаєте, випадка, коли місто Суми майже зірвало початок опалювального сезону. Це північний, ну не саме місто Суми, а керівництво заводу. І опалювальний сезон розпочався для 40% мешканців міста Сум 5-11-18 року, тобто з запізненням майже на 15-16 днів. Це дуже прикро, тому що дійсно потрібно було підготувати відповідне господарство, господарства органам місцевого самоврядування і готуватися ще влітку до цього питання. До речі, зазначити, що ці питання ми подимали і на колегах обласних державних адміністрацій, і на відповідних нарадах. Це не одна нарада була, декілька таких нарад було, де ми концентрували відповідні питання до органів місцевого самоврядування міста Сум. І влітку треба було підготувати відповідне господарство і вирішити відповідне питання щодо північного, з керівництвом північного промвузлу, що не було зроблено. Опалювальний сезон пройшов, я вже повторюю, стабільно по містам. Це питання зовсім не було актуальним, і температурні режими, які повинні бути, в принципі, по всім містам, великим містам, вони зберігалися. До речі, зазначити, з таких актуальних питань це велика заборгованість за спожитий природний газ, яка збільшилась майже на 100 мільйонів гривень з початку опалювального сезону. Що можна сказати про завершення, то рішенням, розпорядженням губернатора таке рішення вже прийнято про кінчення опалювального сезону, і з 12-15 квітня цей опалювальний сезон буде закінчений. Але відповідно до чинного законодавства такі рішення приймаються органами місцевого самоврядування. На теперішній час таке рішення майже прийнято по місту Охтирки і майже прийнято по місту Суми. З 5 числа по місту Суми і найближчим часом по місту Охтирки. Інші органи місцевого самоврядування ще приймають такі рішення щодо закінчення опалювального сезону. Ви вже говорили про те, що була затримка саме в місті Суми, і ми всі про це знаємо, і знаємо, чому була ця затримка. І тоді ситуацію цю вдалося врегулювати, але вирішити проблему насправді ж не вдалося. От яка ситуація сьогодні з котельнею, з тим боргом, і чи є в нас загроза, що восени ситуація повториться? У нас якраз ситуація з котельнею північного промвузла – це не просто проблема самого одного підприємства, це питання, в принципі, теплопостачання, забезпечення теплом всіх мешканців міста Суми. На даний момент ми дуже хотіли би, щоб міська влада зробила висновки з тієї проблеми, яка виникала, і все ж таки була розроблена схема теплопостачання міста Суми, в якій би було передбачено і диверсифікація теплопостачання на випадок, якщо те чи інше підприємство, або Сумська ТЕЦ, або котельня північного промвузла не зможуть надавати такі послуги. Тобто це повинні бути такі взаємозамінні дві структури, які на випадок якоїсь техногенної там ситуації, катастрофи там, чи проблеми, яка виникала суто економічного характеру з котельня північного промвузла, щоб мешканці міста Суми були повністю забезпечені теплом. Я був присутній під час наради в Національній комісії регулювання енергетики та комунальних послуг, де якраз з членом комісії розглядалося питання теплозабезпечення міста Суми, і вперше на цій нараді, незрозуміло абсолютно для нас, ми почули таку позицію профільного заступника міського голови міста Суми в тому, що вони хочуть взагалі відмовитись від послуг котельні північного промвузла і все місто почати опалювати котельнею Сумської ТЕЦ, Суми Теплоенерго.
От в тому ж запитання. Ніяких розрахунків, ніяких підтверджуючих документів ми не отримали. І якраз протоколом цього засідання я попросив особисто, щоб внесли це питання в протокол, щоб влада міста Суми надала і в НКРЕКП, і в Сумську обласну державну адміністрацію підтверджуючі документи, розрахунки, які б... в яких би зазначалася потенційна можливість здійснювати теплопостачання одним підприємством. Так само мало хто знає, ми не робили з цього такого широкого розголосу, але містяни в місті Суми з 1 квітня цього року, 2019, могли так само залишитись без тепла в зоні дії котельні північного промвузла. Це була ситуація щодо виконання відповідної постанови Кабміну щодо рівня розрахунку за газ споживачами комунальної теплоенергетики. Тобто, якщо рівень сплати за спожитий газ не відповідав певному рівню, то повинно було припинитись подача газу для цього підприємства. В той час, коли міська влада там робила політичні заяви, вони збиралися збирати сесію міської ради, звертатися там до всіх органів з цього приводу. Ми опрацювали це питання разом з керівництвом СМН з керівництвом котельні, було пропрацьовано нашим профільним департаментом і було направлено відповідні листи і в Кабінет міністрів, і в НКРЕКП щодо відповідних змін в дану постанову. І завдяки таким нашим проактивним діям ми знаходились на постійному зв'язку з Міністерством регіонального розвитку та житлово-комунального господарства, з заступником міністра Кругляком Едуардом Борисовичем. Це питання було винесено на засідання Кабміна, було прийнято відповідне рішення, і мешканці міста Суми навіть не відчули, що була така сама загроза відключення тепла. Розуміємо, що температурний режим вже не той, але все одно це проблема. І знову так сталося, що проблему з запаленням третини міста Суми вирішувала не Сумська міська рада, а Сумська обласна державна адміністрація. І там, щоб не було ніяких там політичних маніпуляцій з цього приводу, ми ніде про це гучно не говорили, прес-конференції не збирали, і там ніяких там інформаційних кампаній не проводили, а просто виконували свою роботу. І, на жаль, в черговий раз виконували цю роботу замість влади в місті Суми. На даний момент ми працюємо з розробниками, співпрацюємо з розробниками схеми теплопостачання міста Суми Сумським державним університетом, і у фахівців університету так само викликає занепокоєння та інформація, що стосується відмови, бажання влади міста Суми відмовитись від котельні північного промвузла взагалі. При тому, що експерти і навіть на рівні Києва говорять про те, що котельня північного промвузла, вона більш модернова, вона на 20 років пізніше була збудована, і в перспективі розвитку міста Суми, в принципі, і ця котельня не і ця, а саме ця котельня мала бути основною для теплопостачання міста Суми. Сьогодні втратити просто більш новішу, більш сучасну, більш економнішу котельню, ми розуміємо, що якщо вона буде зупинена, то вона, можливо, буде втрачена назавжди. Тому сьогодні наша спільна задача зробити так, щоб все ж таки зберегти цю котельню. І це... Глядають вони варіант її якось витягти із НВО? Ну, те, що про що ми говорили, в принципі, взагалі не розглядаю. Тобто, те, як я зрозумів, ціль одна – це підключити все місто Суми до Суми теплоенерго. А якщо на Суми теплоенерго стається якась надзвичайна ситуація, то резерву не залишається. Сьогодні ми абсолютно відверто, відповідально говорю про те, що сьогодні в місті Суми немає ні фахівців, ні профільного заступника, які здатні хоча б зрозуміти і оцінити масштаби цієї ситуації, яка склалася з теплопостачанням в місті. Сьогодні ми не маємо ні постійного директора департаменту інфраструктури міста Суми, і профільний заступник, на жаль, не розуміє суті питань, які відбуваються в галузі ЖКГ і в галузі теплопостачання. Якби було це розуміння, то, можливо, і була б конструктивна співпраця, і вже давно була розроблена схема теплопостачання міста. Вже рік із нашої допомоги в тому числі, і з нашими вимогами вони не можуть надати вихідні дані для розробки. Як було 20%, так і залишається. Тобто ніяких поки що зрушень там станом місяць тому
Було 20%, нічого, так? Немає. Інформацію цю не надали. Угу. І це ще було в грудні місяці. Збирав голова обласної державної адміністрації Микола Сергійович Клочко. І міський голова обіцяв, що вони нададуть цю інформацію. Сьогодні вже закінчився перший квартал 2019 року. Тобто пройшло 4 місяці, за 4 місяці ситуація не змінилась. І ми, коли збирали за цим столом Сергієм Сергійовичем, запрошували і представників Сумського державного університету, і представників міста Суми, і були представники СМНВО на іншій нараді, ні на ту нараду представники міста Суми не з'являлися, бо проходили люди, які некомпетентні, які не володіють ні ситуацією, ні здатні ні надавати інформацію, ні приймати ніякі рішення. Тому цю ситуацію по можливому квітневому відключенню ми собі спокійно вирішили замість влади міста Суми. Що буде далі, на жаль, це дуже, ця ситуація, яка нерозуміння і небажання відпрацювати ефективний механізм, вони чомусь побачили лише один шлях, і вони по цьому шляху йдуть, і нікого слухати не хочуть. Тобто, в принципі, гарантія того, що не буде повторення ситуації, її немає, да? Гарантії немає. Гарантії сьогодні ми не бачимо взагалі гарантії навіть, в принципі, пуску тепла по всьому місту Суми. Хоч з котельної північного промвузла, хоч без неї ситуація не зрозуміла. Тобто обіцяли, що нам нададуть цю інформацію, ніякої підтверджуючої інформації з завіреною хоча б там відповідальним чи фахівцем, чи експертом, чи ще кимось. Про що ми домовились єдине в НКРЕКП, що якщо буде розроблятись такий проєкт по відключенні котельної північного промвузла, якщо влада міста Суми не знайде і не захоче знайти ніякого іншого виходу, то за допомогою НКРЕКП буде найнята відповідна експертна організація незалежна, не з міста Суми, для того, щоб хоча б оцінити і надати експертний висновок, чи теоретично можливо буде це зробити. Попередньо з фахівцями Сумського державного університету, які працюють на схему теплопостачання, попередньо вони говорять, що це зробити не можна. Але я як інженер і як людина відповідальна за цей напрямок в області, я можу оперувати тільки цифрами, документами і документами підтвердженими. Просто на словах чи зі слуху вирішувати ці питання, стверджувати одне чи інше. Особисто в мене є такі побоювання. Ті люди, фахівці, з якими ми спілкуємося, так само виказують такі побоювання, що можливо цього не... А можливо, можна зробити, просто ніхто не знає. От чомусь вони вирішили, що це 100% вони це зроблять і це можна зробити, але документів немає. Поки немає документів, ми не можемо стверджувати не одне, не інше, але просто вірити на слово ми вже далі не можемо і не будемо. І без резерву залишати відповідно обласний центр просто безглуздо. Це абсурд, коли на одне теплогенеруюче підприємство буде навантаження всього міста. Тому і обласна влада, обласна рада прийняла відповідне рішення, ви знаєте, щодо переведення містечка, медицинського містечка на альтернативні види палива. І ми, до речі, проводили таку робочу групу за дорученням голови обласної державної адміністрації, де надали біля 15 пропозицій Сумській міській раді. От міській раді жодної пропозиції зовсім не було прийнято, надано і розглянуто. А від них же треба якісь дозволи для цього переведення? Не може обласна рада сама? Ні, отримані від кого? Від міста Суми. Бо ці об'єкти, вони ж то знаходяться на території міста Суми. Це все включається в схему теплопостачання, то, що сказав Дмитро Олексійович. Воно повинно бути там, і коли буде повинно відповідне переведення, альтернатива, перспектива розвитку, перспектива переключення, все повинно бути в схемі. Якщо схеми нема, і розмови нема. Тобто, поки не буде схеми, медичне містечко не переведуть повністю. Ага, а згідно цієї їхнього проєкту на переведення всього міста на Суми Теплоенерго, інші школи, садочки, лікарні, не тільки в медичному містечку, вони теж мали б до Суми Теплоенерго відноситись? Так, все, повністю все місто сьогодні вони хочуть перевести на Суми Теплоенерго. Є два питання по медичному містечку, є
два можливих вирішення, точніше три можливих вирішення цієї проблеми. Перше – це залишити на централізованому теплопостачанні. І в принципі, якби була стабільна система, і ми були впевнені в тому, що централізоване теплопостачання буде забезпечено владою міста Суми, то, в принципі, економія на масштабі, вона завжди дає свій результат, і це є можливість регулювати тариф в бік зменшення. Чим більше є споживачів, чим більше генерується тепла, тим дешевше буде 1 гігакалорія. Але перше, це впевненості взагалі ніякої немає, чим далі, тим ми бачимо, що гірше, і розуміння взагалі ніякого немає. І друге питання – це те, що можна зробити або окремо перевести на індивідуальне опалення кожну будівлю, або взяти частину міських тепломереж для того, щоб збудувати одну модульну котельню і, використовуючи міські тепломережі, здійснювати теплозабезпечення всього медичного містечка. Тут уже потрібна позиція міської влади, чи погодяться вони, чи не погодяться, віддати там чи в оренду, чи власність цю частину мереж, яка сьогодні знаходиться в комунальній власності. Просто, щоб люди не забували, сьогодні всі мережі, тепломережі, які знаходяться в місті Суми, і весь цілісний майновий комплекс Сумської ТЕЦ, він знаходиться в оренді. Але це власність сьогодні всіх мешканців міста Суми, це комунальна власність міста Суми. Тому як сьогодні ефективно чи неефективно розпоряджається міська влада і здійснює, забезпечує питання теплопостачання, це вже їхня політична відповідальність, і людям треба розуміти, що вони впливають і на тариф, і як формується тариф, і як виконуються роботи по заміні тепломереж. От аналізуючи цей опалювальний сезон, який завершується, ми бачили багато поривів і в 9-му мікрорайоні на проспекті Лужпи, коли майже дві доби люди знаходились без опалення. І це говорить знову про те, що міська влада не приділяє увагу ремонту, реконструкції тепломереж. Є інвестиційна програма, яка затверджується для теплопостачального підприємства Суми Теплоенерго, і ця інвестиційна програма, на жаль, не виконується. Тобто це передбачено і обласною схемою теплопостачання, і договором оренди, що повинна ця інвестиційна програма виконуватись, і ці витрати, вони закладуються в тариф. Тобто за те, що сьогодні замінювались тепломережі на більш сучасні, на більш економні, бо третину коштів сьогодні кожен мешканець, коли платить за опалення, третину коштів вони платять просто за втрати, які є в сьогоднішніх мережах. А мережі не замінюються. Тобто ми вже заплатили спочатку в тарифі за заміну цих тепломереж, поступово, звичайно, там за один рік це зробити неможливо. А другий раз потім ми платимо, коли ми платимо за втрати, за те, що у нас зелені газони, тане лід і сніг взимку, і ми це можемо спостерігати по всьому місту. Тобто двічі ми вже платимо за цю недбалість міської влади. А заміни ж потребують там ледь не всі, мабуть, да? Ну, не всі, 60%, 320 кілометрів у нас знаходиться по місту Суми відповідних мереж, із них більше 60 – це ветхі аварійні мережі теплові. В прошлому році це була заміна цих мереж, ну, зовсім достатньо, на що ми теж звертали увагу і на колегії обласної державної адміністрації. Тобто 700 метрів для міста Суми – це дуже незначні кошти, які потрібно, дуже негайно потрібно вкладувати безпосередньо в роботи по заміні мереж і так далі, а не показувати їх наружу. А по області? По області Шоска, якщо, до речі, сравнювати Шоску, то я сказав, що 700 метрів, погонних метрів замінено по місту Суми і 4 кілометри по місту Шоски. Тобто бюджети Шоски, порівняти бюджет Шоски і бюджет міста Сум, зовсім незрівнімі речі. І відповідно, майже в 4 рази, та в 4, 10, ну, 8 раз збільшення відповідних замін відповідних мереж. Така ж робота проводиться, більш потужна проводиться по місту Охтирки. Конотоп останнім часом до цього зовсім теж на останньому місці у нас було по проведенню і заміні відповідних мереж. Зараз більш суттєво збільшилась відповідна робота. Тому місто Суми необхідно, край необхідно збільшити відповідне фінансування не тільки на теплові мережі, на водопроводні мережі, на всі мережі, які знаходяться, потребують того, щоб їх відповідно фінансували належним чином.
Ну, а крім теплових мереж, які зараз у вас такі найпріоритетніші завдання у вашого управління? У яких сферах? Чим займатися в найближчий час? Це проблемне питання по енергозбереженню, по енергоефективності. Це питання знаходження відповідних альтернативних джерел теплозабезпечення. Це фінансування по грантовим програмам, ЕСКА договорів бюджетної сфери. Ну, і інше дуже, дуже багато проблемних питань, які негайно треба вирішувати. Сфера житлово-комунального господарства – це, мабуть, найменше реформована сфера у нас в державі. Я завжди про це говорю, коли ми бачимо, що відбуваються в країні реформи, і ми зміни бачимо там і в дорожньому будівництві, і нова українська школа, і в різних галузях відбуваються реформи, і реформа децентралізації, то реформа житлово-комунального господарства, на жаль, не відбулася. Це відбулася реформа децентралізації, коли міста отримали, об'єднані територіальні громади, отримали і фінансовий ресурс, і отримали додаткову відповідальність. І коли вони отримали цей фінансовий ресурс, на рівні держави був розрахунок, що саме в пріоритеті органів місцевого самоврядування будуть найбільш нагальні проблеми. Найбільш нагальна проблема – це сьогодні водопостачання, це сьогодні водовідведення, це поводження з твердими побутовими відходами і це енергозбереження. І жоден з цих напрямків повноцінно сьогодні ми можемо констатувати, що майже по всій області не працює в тому вигляді, в якому повинен би працювати. Перше, це те, що стосується очистки стічних вод. Сьогодні у нас є обласна програма, є фонд охорони навколишнього природного середовища, з якого ми дофінансовуємо об'єкти по всій області по реконструкції будівництво нових очисних. Це теж один з пріоритетів. Зараз опрацьовуємо і по селищу Краснопілля. Це будівництво нових очисних споруд. Це питання реконструкції в минулому році почали, в цьому році, думаю, завершимо. Це на умовах співфінансування обласний бюджет і місцевий бюджет очисні споруди в місті Ромни. Це невеликі районні центри, там, де взагалі ми бачимо, що не працюють очисні споруди. Це проблема з Косівчинським водосховищем, село Сад, і зараз якраз буде виготовлений проєкт, і все ж таки хочемо в цьому році розпочати будівництво очисних по Сумському районі село Сад, Косівщина. Це сьогодні в галузі енергозбереження і альтернативних джерел, про що Сергій Сергійович почав говорити, це пошук земельних ділянок для інвесторів, які зможуть збудувати сонячні електростанції, і це будівництво альтернативних джерел енергії. Є в нас такі вже інвестори? Так, сьогодні розглядаються і по Білопільському району, по Тростянецькому району, Тростянецька ОТГ, і сьогодні є доручення голови обласної державної адміністрації опрацювати це питання, знайти такі земельні ділянки, відпрацювати з органами місцевого самоврядування і викласти на сайт наші пропозиції. Ми будемо працювати таким чином, щоб, можливо, зробити пільгу по там певну умовну пільгу по землі, щоб коли будуть прийматися рішення по виділенню земельних ділянок для того, щоб був мінімальний відсоток сплати оренди за землю, щоб Сумська область стала в пріоритеті інвесторів. Коли інвестор обирає, він думає, йому все одно будувати чи в Дніпропетровській, чи в Сумській, чи в Харківській області, там, чи в Київській. Але коли будуть умови такі, що місцева влада гарантує повну підтримку на всіх етапах реалізації цього проєкту, коли місцева влада гарантує, що буде мінімальний відсоток за оренду землі, і тоді інвестор вже зрозуміє, що де йому вигідніше, де йому краще вкладати кошти. Тому це у нас цей напрямок в пріоритеті. Це проведення енергоаудиту бюджетних, обласних бюджетних будівель, це лікарні, це навчальні заклади, це заклади соціальної сфери для того, щоб планувати правильно заходи по енергозбереженню. Сьогодні будь-який бюджет, наприклад, та сама лікарня, якщо буде менше коштів споживатися на тепло і електроенергію, значить більше коштів буде залишатися на ліки, на певне медобладнання, тому ми йдемо цим шляхом, щоб це не просто там поміняємо двері, там поміняємо вікна, там якесь утеплення зроблено, а для того, щоб робити комплексну термомодернізацію, треба проводити енергоаудит цих будівель. І, звичайно, це енергосервісні контракти,
вони сьогодні активно впроваджуються в Україні, коли заходить інвестор, який знижує енергоспоживання певної будівлі, бюджет починає економити там з першого року реалізації цього проєкту. Це там утеплення, знову ж, заміна вікон, комплексна термомодернізація, обладнання індивідуальних теплопунктів чи переведення на альтернативні джерела енергії. І по завершенню цього контракту, там, дивлячись від умов контракту, через 5-7 років бюджетні установи, державні установи отримують у власність всі ті поліпшення і все те обладнання, яке було зроблено завдяки реалізації цих енергосервісних контрактів. Тобто економити бюджетні кошти ми вже почнемо сьогодні, не вкладаючи відповідно ці самі бюджетні кошти. Це дуже правильна схема, яка себе позитивно зарекомендувала всі в Європі, і ми активно з цього року починаємо її реалізовувати на території Сумської області. До речі, зазначити, що ми на 12-му місці по всій Україні з цих питань, і перші 10 ЄСК-договорів вже заключені по місту Суми, і цей опит ми впроваджуємо, і в квітні ми будемо проводити відповідний семінар-форум з цього питання, очередной, да? То в тому році ми так проводили, і цей опит проводимо і будемо розпрацьовувати на теренах всієї області нашої.